I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping close. Been in hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name. Since you got me out in the open, now I'm ready to dive in. I know you told you it would be a slow burn. Been in hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name. Усім привіт! Ви на каналі про в'язання. З вами Тетяна Чорна і це моя друга частина лютневого влогу. Вона починається незвично із подорожі. Несподівано та спонтанно мене сестричка запросила на подорож до Одеси. Так, це було на один день, але ми чудово відпочили та я нарешті побувала в Одесі. І була на побаченні з морем. Востаннє на морі я була ще до карантину. У 2019 році відпочивала разом із сім'єю в Херсонській області в Залізному порту. Мені дуже там подобалося. Ми декілька разів відпочивали в одному і тому самому місці. Навіть в один і той самий пансіонат приїздили. І той відпочинок мені запам'ятався. Тому що у 20-му році був карантин, у 21-му році ми переїздили до Вінниці, а в 22-му році влітку всім уже було не до моря, та й не було куди їхати. Ось. Тому так спонтанно, несподівано, посеред лютого ми зібралися на один день вихідний і поїхали до моря. Тож запрошую вас подивитися нашу подорож, послухати шум моря. Більшу частину дня ми, звісно, провели біля моря, на пляжі Ланжерон. Нам там дуже сподобалось. Там ми і відпочили від довгої поїздки на потязі, і погуляли, і поснідали, і смакували кавою біля моря, понасолоджувалися чудовою погодою, тому що якраз вийшло сонечко і було дуже тепло. Мені в Одесі сподобалося. Для мене це місто контрастів, де може бути одночасно великі нові забудови та поряд маленький старенький дерев'яний будиночок. Нас місто зустріло тепло.
Як ми тільки приїхали на вокзал та розбирались, куди нам потрібно йти, на яку зупинку, щоб доїхати до пляжу, ми не могли ніяк знайти нашу зупинку. І чоловік просто запитав нас: «Дівчата, чи потрібна вам допомога?» Завдяки випадковому перехожому, який допоміг нам розібратися, на яку зупинку нам потрібно, ми швидко добралися до пляжу. Це була неділя перезавантаження, коли відключаєшся від буденних справ, коли перестаєш планувати, береш найменше в'язання із собою до портфелика, кілька смачних бутербродів і їдеш перезавантажуватись до моря. Ми відпочили, погуляли, надихнулися, стільки енергії і емоцій з собою додому привезли. І просто така можливість побути біля моря, побути в іншому місці, насолодитися цією атмосферою, естетикою – це неймовірно. Тож, закликаю і вас поїхати навіть в сусіднє містечко, прогулятися, побути в незвичних для вас місцях. Це допоможе вам і настрій підняти, і якось перезавантажитись в наших важких буднях, таких нелегких. Поїздка до Одеси на один день не виявилась нам занадто дорогою, адже добиралися ми потягом. Білет в одну сторону коштував 150 гривень, мені здається, навіть менше. Ми на дорогу потратили десь 300-400 гривень. Потім з собою взяли смачних бутербродів. Біля моря ми замовили собі просто каву американо з молоком за 55 гривень. Звісно, з таким видом не шкода платити кошти за каву. Лате було від 70 гривень, але нам захотілося простої смачної кави з молоком. У нас із собою було дві солодких булочки, тому ми ось таким чином зекономили, перекусили біля моря, насолодилися видом, відпочили. До моря ми добиралися на трамваї. Коштував він 7 гривень квиточок. Тобто це ще 14 гривень. Назад ми поверталися пішки, так як захотіли прогулятися і помилуватися Одесою. І вже по дорозі додому ми зайшли в МАК, замовили по бургеру, взяли картоплю фрі і навіть не брали ні колу, ні каву, нічого пити не брали, так як в нас була з собою просто мінеральна вода. І вже перед самим відправленням потяга ми зайшли ще в сільпо, взяли чашку чаю із собою в термос і взяли з собою по американо з молоком. Це ще вийшло в районі, мені здається, 100 гривень, навіть менше. Тому поїздка вийшла не супер дорогою. Ми не ходили по магазинам, не шопилися, не ходили по дорогим ресторанам. Я, звісно, очікувала, що кава в Одесі буде коштувати набагато дорожче, ніж у нас, але кава смачна, обслуговування приємне. Тож не обов'язково відкладати декілька місяців на поїздку до моря там, чи на поїздку в гори. Можна і поїхати в економ-варіанті, взяти із собою їжі, взяти термос із чаєм, не ходити по якимось дорогим закладам і просто насолодитися поїздкою і побути на природі, наодинці з собою, чи з сім'єю, чи з друзями, при цьому не витрачаючи забагато коштів. Хочеться обов'язково поїхати до моря іще раз,
коли вже буде тепло. І знову, навіть хоча б на один день, ось так насолодитися цим моментом. І просто відпочити, просто побути тут і зараз. Тож дякую моїй сестрі, що вона мене витягнула з моїх сумнівів, а можливо пізніше, а можливо не варто їхати в Одесу. Звісно, із ночівлею було трішки страшнувато їхати, тому ми вирішили поїхати на один день. Обов'язково собі поставили локацію Одеса, щоб навіть коли була тривога, ми одразу пішли до укриття. Ось, але поїздка була вдалою, день був тихим, без тривог, сонячним, теплим. Ми навіть на пам'ять зібрали додому декілька ракушок. Поїздка була вдалою, тож насолоджуйтеся звуками моря, а далі про в'язання все вам розповім. Thank you.
Привіт, мої хороші! Сьогодні 11 лютого, і я хочу вам трішки розповісти про процеси, про шкарпетки, які в мене є, і що я для вас ще на початку лютого чи в кінці січня планувала майстер-клас на шкарпетки. Майстер-класу буде декілька різних майстер-класів. Ось із цього коричневого я в'яжу шкарпетки, самі звичайні, прості, з якими впорається навіть новачок або початківець. Будемо в'язати на спицях шкарпеткових 2,5 мм у дві нитки із пряжі Alize Super Wash Comfort Socks. Ось, ви можете брати ось таку секційну, але я б радила брати пряжу якусь однотонну, і я хочу, щоб з одного моточка я з середини витягнула ниточку і спочатку, і в'яжу з одного моточка в дві нитки, планую витратити один моточок на невеличку пару шкарпеток. Вони будуть не дуже високі, такі повсякденні. От зараз погода змінюється, і вже хочеться ходити в якихось кросівочках, легких осінніх сапожках. Ось, і саме такі шкарпетки допоможуть не змерзнути нашим ніжкам, тому я хочу створити такий майстер-клас. Зараз якраз пишу для вас схему, прораховую, скільки рядочків потрібно, скільки там убавок, прибавок буде. Мені дуже подобається ось ця п'ятка, яка у мене виходить. Вона класична. Багато дівчат, які в'яжуть шкарпетки, знаю, знайомі. Я навіть не знаю, як вона правильно називається, але саме з такої п'ятки мене вчили в'язати в університеті. Коли я навчалася на вчителя трудового навчання, ми в'язали саме ось таку п'ятку. Хто із дівчаток знає, як вона називається, можете мені підказати в коментарях. Мабуть, класично. Ось, на такому я етапі. Вчора були в поїздці, я трішечки пов'язала, зовсім трішки. Наробила багато фотографій, відео, буду вам це все показувати. А тепер про плани наступні. У мене також є від магазину Ната Ярн два моточка ще пряжі, ось ця коричнева також з магазину Ната Ярн. І ось у мене є два моточка пряжі. Мені хочеться пов'язати одні шкарпетки, зробити чоловічі, для військових зв'язати, відправити на благодійність. І планую із цієї синьої в'язати. І хочеться, щоб шкарпетки були тоненькі, але не в'язати їх на спицях 2 мм дуже довго, а хочеться, щоб вони швидко були зв'язані і десь на спицях 2,25, 2,05, 2,5. А хочеться мені ці шкарпетки зв'язати на спицях 2,5 мм. Тому я до цієї пряжі додам ось в дві ниточки, в два складення. У мене є кітмохер, я в'язала собі джемперочок. Це від магазинчику Чудопряжа. І я думаю, буде таке гарне поєднання синього із таким синім джинсом. І буде велика пара чоловічих шкарпеток, яку ми також будемо в'язати разом в майстер-класі. І також у мене є неймовірно чудова пряжа, і її також хочу зв'язати із доповненням ось такої пряжі, яку я придбала в АТБ. Щоб секції були гарними, і я думаю, в поєднанні тут також є такий зелений, така припилена м'ята чи припилена полиня, цей колір. Тут навіть склад 80% акрилу
і 20% вовни. Я думаю, це буде чудова пряжа, щоб додати в підмот до шкарпеток. І найближчим часом, мабуть, завтра чи післязавтра, я сяду за мотелочку, перемотаю ось цю пряжу, щоб нав'язати в два мотка. І ось цю пряжу хочу також перемотати, щоб її було зручно брати з собою. Ось, а можливо, буду одразу сяду дов'язати, побачу, як буде з часом і як буде настрій. Найближчим часом хочу дов'язати ось цю шкарпетку. І поки в нас сонячні класні дні, хочу почати відзнімати для вас майстер-клас. Мені дуже подобається цей коричневий. Він з таким ледь помітним вкрапленням такого світлішого коричневого з білим. Мені дуже вона подобається. Такий теплий, приємний колір. І вони будуть доволі теплі. Тому що склад пряжі у нас іде 100 грам на 420 метрів. По складу у нас це 75% шерсті і 25% поліаміду. Не дивлячись на те, що це доволі така тоненька ниточка. Ось я б її в'язала на спицях 2 мм. Але я думаю, з додаванням ось такого підмоту, де є також трішки шерсті, я вважаю, шкарпетки вийдуть ідеальними. Ось іще до мене їде шкарпеткова пряжа, тоді я вже вам про неї детально розповім. Покажу вже в наступних підключеннях, коли я її отримаю. Ще також ось відібрала собі корзинку, я записалася у тест. Буду тестувати такий маніжку із капюшончиком. Треба доглянути, як правильно виріб називається. Ось, ще так і не знаю, я буду в'язати у 2 ниточки, у 3 ниточки. Зв'язала багато з різочків, вони мені не підходять, я так і в щільність не попала. Хочу сьогодні ввечері знову зв'язати з різочок, глянути все-таки, з чого починати. І буду в'язати ось таку неймовірну красу. Це пряжа, я вже вам неодноразово говорила, що це пряжа, яку мені надала Марина з каналу «Добрі іграшки». І я планую відв'язати в тесті цей виріб, відфотографувати. Можливо, для діток буду в наявність в'язати, але ось цей саме виріб піде на благодійність, тому що пряжа благодійна. І я обіцяла відзвітовуватись Марині, показувати, що я відв'язала, кому що відправила. І також цієї пряжі в мене ще упаковка, якщо не більше. Певно, моточків 15 ще лежить, чи 14, треба глянути. І я з цієї пряжі хочу в 3 ниточки також взяти і зв'язати малечий джемперочок. У мене є сім'я, якій я відправляла іграшки на Різдво, була благодійним Сантою. І саме в ту сім'ю, там є маленька дівчинка, я хочу зв'язати такий дитячий джемперочок. І тоді вже буду дивитися по залишкам пряжі, скільки в мене чого залишиться. Можливо, це буде ще якийсь чепчик або якісь рукавички, щось ось таке на благодійність. Можливо, так і все відправлю в одну сім'ю, тому що там є 2 дівчинки, одна старша, одна менша. Ось. Буду дивитися, але пряжу обов'язково вивіжу і обов'язково відзвітуюсь, покажу вам усю красу і відзвітуюсь перед Мариною. Все, плани на вечір у мене є. Буду сьогодні в'язати, тому що на вихідних мені практично не вдалося пов'язати. В суботу я завершувала павутинку, я її зшила і в неділю я її вже вигуляла біля моря. І єдине, що в дорозі трішечки вдалося пов'язати, але можна вважати те, що в мене вихідні пройшли практично без в'язання. Ще ось прийшла мені така лінійка з розміром спиць, тому що у мене є багато спиць, які мені прийшли з Аліекспрес, або які мені подарували дівчата, або які я купувала в Аврорі. І багато спиць вони не підписані, мені треба знати точно, який це розмір, тож обрала для себе таку лінійку. І ось ще в тематику до покупок з Аліекспрес мені прийшли бамбукові ось такі спиці 2,75 і 3 мм. Можливо, до речі, спробую якусь із цих ниточок пов'язати на 2,75. Буду тоді підбирати пряжу, можливо, навіть і на 3 мм пов'яжу. Побачимо. Ось такі у мене в'язальні справи. Я буду трішки в'язати та відпочивати. А вам гарного вечора і побачимось в наступному підключенні.
Вже навіть вирішила по другому колу захворіти. Та мої дівчата тримаються, одужують. І я дуже сподіваюся, що до кінця цього тижня нарешті все буде добре, бо ми забудемо. Привіт, сьогодні 13 лютого. І я починаю роботу над ось таким левиком. Буду писати майстер-клас і готую для вас дещо дуже-дуже цікаве. Зразу скажу спойлер, ви також зможете разом зі мною зв'язати цього левика. Далі я детальніше вам розкажу, які умови в'язання і все-все-все розповім у влозі. А зараз перед початком роботи хочу показати палітру кольорів, яку я підібрала. Ось такий коричневий для гриви. І ось такий. Цього левика я вже в'язала на початку повномасштабного. Це було моє перше замовлення. І воно мене повернуло повністю до творчого життя, до в'язання. Адже до цього я просто не могла взяти себе в руки, в'язати. І взагалі думала, що з початком війни я взагалі більше не потрібна як майстер. І в'язання вже не має своєї актуальності. Але дівчинка за кордоном замовила ось такого левика. Якщо знайду, я знімала про цього лева влог чи якесь коротке відео одного замовлення, я вам знайду і прикріплю під цим відео. Там такі естетичні кадри є із початком весни, сонячні. І, звісно, на відео там я мало ще розповідаю, але показую багато естетики, яка мене тоді оточувала. Тож, якщо цікаво, зайдіть, подивіться відео двохрічної давності. Ще також хочу розповісти про гачки. Ось такі гачки набором я недавно замовила і навіть вам не показала. Не пам'ятаю магазин, в якому замовляла. Одного ранку я листала історії і натрапила на розпродаж. Ось ці гачки я забрала чи за 200 гривень набір, чи за 215 чи 230, я не пам'ятаю, 200 з чимось я заплатила за ці гачки. Але вони в руці доволі важкенькі, зручні, і саме хочу спробувати пов'язати ними. Мені вони сподобалися за колір, за стилістику, за оформлення. І я думаю, в роботі мають бути доволі зручними. Якраз хочу цю іграшку пов'язати на цьому гачку. І заодно буду одразу фотографувати деталі, буду вам підзнімати процес роботи над левиком. І далі у влозі я ще також покажу інші проекти, над якими працюю. Тож, дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі і напишіть, як вам мій левик. Ось цього красення я малювала 2 роки тому, десь у березні місяці. І він мені досі подобається, цей малюк. Тож, прийшов час його створити. Я давно хотіла його створити, зробити майстер-клас, але щось дуже багато майстер-класів у мене залишаються ось такими ескізами або нотатками у блокноті і так і не бачать світ. Тож, прийшов час цьому малюку побачити світ. Всім привіт! Сьогодні 14 лютого і в мене левик ось на такому етапі. Я вже буду відпочивати, голову почну в'язати завтра.
Конструкція цільнов'язана, в'язуються ручки. Мені подобається малюк, який виходить. Обв'язала вже рядочки стовпчиком без накиду, де светрик. Тут вверху мені дуже подобається, що виходить. І завжди, коли я вив'язую із тіла голову, я завжди шию укріпляю половинкою палички від суші, яку ізолюю білою ізолентою. Раніше це був пластир медичний, але ізолента бюджетніша і вона надійніша. Тож ось такий у мене малюк народжується. Вирішила все-таки робити шортики, які будуть зніматися. А можливо, дівчинка буде в сукні, яка не знімається. Ось думаю над таким. Тому ось такий мій результат роботи двох вечорів. Дуже подобається, що виходить. Те відчуття, коли ти можеш знайти в будь-якому предметі якийсь фотореквізит, і ось вам вежа Саурона. Можна в'язати хобітів. Ось такі цікаві ручки. До речі, сьогодні сонечко, тому своє настільне я буду промічка. Розпочинається вог з праці над новою іграшкою. Усім привіт! Сьогодні 18 лютого, і я вже в третій чи в четвертий раз розпускаю і починаю заново. Вперше тестую річ спицями. Завжди я тестувала іграшки, а це вирішила прийняти участь у в'язанню і тестуванню речі спицями. І це річ Сузу Балаклава від Іри. Відмічу вам її сторінку. Я в'яжу із, вже неодноразово вам показувала, Gazelle Baby Wool на спицях 4-5 у 3 ниточки. В майстер-класі потрібно в'язати в 2 ниточки, але я в'яжу дуже-дуже вільно. Ось, і тому я в'яжу в 3 ниточки. Нарешті у мене виходить в'язати, щось виходить як у майстер-класі. Я дуже довго перемагала щільність в'язання. Остаточно в щільність я не потрапила, але виходить щось престижне. Мені подобається. Такий у мене недільний процес. В принципі, дівчата в тесті вже позакінчували свої вироби, а я ніяк не могла приступити, то я розторочувала, то я брала інші спиці. І сьогодні вже з третього разу я набрала необхідну кількість петель. В'яжу саме з благодійної пряжі, яку мені передала Марина з каналу «Добрі іграшки», «Мама добрих іграшок». Ось, і я все-таки вирішила, що буду в'язати на
12 місяців на один річок. Я думаю, так як я в'яжу не досить щільно, і сам виріб буде такий весняний на рік і декілька місяців. Ось мені подобається, що виходить. І сам виріб я відправлю дівчинці в сім'ю ВПО. Я в грудні була для них таємною Сантою. Також їм зв'яжу з цієї пряжі светрик для малечі. Там малечі майже рік. Я думаю, до 8 березня чи після 8 березня, поки ще буде на вулиці прохолодно, я відправлю ось цих дві речі, балаклаву та светрик, в одну сім'ю. Ось, і заодно прозвітую перед Мариною, що пряжу використала. І ще хотіла сказати за рукавички. Я в'язала рукавички, вони вийшли замаленькі. І ось я повністю дві рукавички розторочила, так як мені дуже шкода, що виріб буде просто лежати. Його не буде ніхто носити, і пряжа використана дарма. Тому я розторочила повністю виріб і буду переробляти. Светр, певно, буду в'язати також у три нитки, спицями 4-5 мм. Мені подобається, яке виходить полотно. Воно не сильно зубите, не сильно щільне, але й доволі тепленьке. Ось такі у мене просування. Я в січні вам розповідала у минулому влозі, що потрапила в якесь вигорання, в якусь апатію. І знаєте, що першим ділом я зробила, коли вийшла з цього стану? Звісно, нагребла багато роботи на себе. Ось, і саме з цим тестуванням так само вийшло, в срок мені не вийшло зробити. Я і декілька днів себе погано почувала, і все ніяк не могла зібрати себе докучі, щось сісти в'язати. Ось, і в неділю нарешті я зібрала себе до кубки і навіть на натхненню тестую ось таку річ. На фоні ви можете бачити іграшку. Іграшку я роблю до одного з проєктів, пізніше вам про нього розкажу. І таку іграшку ви зможете зі мною пов'язати разом. Дуже мені подобається. А ще хочу вам розповісти одну проблему свою, тому що у мене є ось такий календар, який кожен день потрібно перекладати. І в мене тиждень тут було 9 лютого. Ось так. Тут в мене на фоні ще спиці я підготувала, пряжа від Avanti Yarn. Хочу ще одну павутинку зробити. Ось. Тут в мене лежать спиці від Knitpro 20 мм і спиці 12 мм. Хочу пов'язати до весни багато павутинок. Тож вирішила вам передати свою естетику. У мене тут на столі трішки розгром, творчий безпорядок, але покажу вам ось ці спиці. Все-таки я спицю, яка ось тут розклеїлась, я її підклеїла. І саме тестую майстер-клас з цього набору спицями 4-5 мм. Я розумію, чому дівчата витрачають шалені кошти, купують класні, дорогі брендові набори, тому що набор з AliExpress, наскільки б він якісним не був, він все рівно буде копією. Ось. Але мені, в принципі, до вподоби те, що в мене є ось такий набір спиць. Я собі можу спокійно не думати, що мені там якийсь номер спиць потрібно придбати, а просто дістати його із шухлядки і в'язати будь-яким номером, який мені потрібно. Мені здається, тут номер починається від 2,75 і до 10 мм. Мені дуже подобаються дерев'яні спиці. Ось ці спиці не сильно укорочені, а ось ці йдуть укорочені. Тут, мабуть, сантиметрів 10 сама дерев'яна основа. І мені дуже-дуже подобається в'язати укороченими спицями саме павутинки. Це неймовірно легко, спиці в руці майже не відчуваються. І я б хотіла з часом, коли в мене підуть замовлення на вироби спицями, з часом придбати собі якийсь брендовий набір, дерев'яний саме. Можливо, від Knitpro, можливо, якийсь інший. Але дерев'яні спиці – то моя нова любов. Звісно, вони не цокотять так само класно і стильно, як ось металеві спиці. І я думаю, з металевих спиць я також знайду свою любов
в якомусь брендованому наборі чи брендованому варіанті, але дерев'яні спиці – то просто моя нова любов. Це і естетично, і неймовірно приємно ними в'язати, і красиво. Все, ніби вам все розповіла, що хотіла розповісти. У нас за вікном сьогодні доволі прохолодно, вітряно, навіть іде дощик. Тож, для мене просто ідеально ось так сидіти, в'язати, роздумувати над чимось своїм і тестувати виріб. Виріб потім вам покажу обов'язково. Ось, і найближчим часом хочу почати в'язати светрик, джемперочок для цієї ж сім'ї. Тому що далі в мене дуже багато проєктів, які я хочу зв'язати разом із вами. Хочеться щось пов'язати для майстер-класів, для себе, на наявність, на замовлення. Тому хочу пошвидше, поки зараз замовлень не так багато, пошвидше вив'язати благодійну пряжу, відправити малечі і далі рухатися в тому темпі, який я собі запланувала. Все, вам бажаю гарної неділі. Можливо, ще буду підснімати якісь кадри зв'язання. І скоро буду готувати для вас новий влог. Матеріалу у мене доволі багато, але, напевно, влог я буду ділити на дві частини. Тож, скоро побачимося на моїй сторіночці YouTube.